14 травня відбулося чергове навчання сільських та селищного голів. На чергу денну було винесено 4 питання. Найбільше часу присутні приділили впорядкуванню земельних відносин на території та за межами населених пунктів. Начальник управління Держземагентства у Мелітопольському районі Володимир Винник зазначив, що згідно кадастрового плану, більшість земельних ділянок в районі знаходяться в одноосібних господарствах. Освітово-Волинський сільський район, 632 плюс 222 земельних часток паї, значиться в одноосібних господарствах. Що це означає? Це означає, що договори оренди не заключені, відповідно, орендна плата не сплачується і податки не сплачуються у бюджет сільської ради. Така ж сама ситуація по Вознесенській сільській раді, 568 одноосібних господарств. Новомиколаївська, 461 плюс 320 земельних часток паї. Новобогданівська, 916 одноосібних господарств. Це, за словами Володимира Винника, не відповідає дійсності і заважає отримувати земельні податки у повному обсязі. На що сільські голови зазначили, що одноосібники сплачують всі необхідні податки до місцевого бюджету, а оформляти договори оренди чи ні – це їх особиста справа. Також присутні нарікали на складну форму реєстрації договорів оренди та на її високу вартість, яка непідйомна для селян. На претензії Володимир Винник відповів, що Держземагентство не реєструє договори, а лише видає витяги державного кадастру. При цьому можуть виявлятися недоліки реєстрації земельних ділянок. Багато ситуацій є, що є дублікати кадастрових номерів, є некоректно зроблена технічна документація, виконано державний акт. І коли ми зараз відкриваємо публічну карту, у нас часто густо земельні ділянки там в морях, в лісах і в річках. В такому разі, да, необхідно виконувати роботи щодо встановлення, відновлення меж і перезаносити земельну ділянку правильно. Якщо ми це не зробимо зараз, то ми не зробимо ніколи. За словами спеціалістів, виправляти помилки у оформленні технічної документації на земельні ділянки може ліцензіат, який її виготовляв. Начальник відділу міськрайонного управління юстиції Тетяна Ковалевська розповіла про порядок реєстрації договорів оренди на землю державної та комунальної власності. Така реєстрація проводиться одновременно. Заявлением о регистрации права собственности на земли коммунальной собственности есть решение о передаче такого земельного участка в аренду или постоянное пользование. При этом обращаться к нам может арендатор, и у него при себе должно быть решение органа местного самоуправления о передаче такого земельного участка в аренду, если это аренда договора аренды, и вытяг из ДЗК. Это обязательный документ. Також Тетяна Ковалевська зазначила, що спростилася процедура реєстрації договорів на земельні ділянки приватної власності. Таким чином, якщо право власності було зареєстровано до 2013 року, то право оренди реєструється без перереєстрації права власності на ці земельні ділянки. Впродовж засідання присутні також обговорили підготовку до позачергових виборів президента України на території району. Незважаючи на складні економічні умови, які склалися у 2014 році, аграрії Мелітопольського району вчасно провели весь комплекс весняно-польових робіт. Як зазначає начальник районного управління агропромислового розвитку Михайло Данченко, фінансові проблеми були зумовлені різким зростанням цін на паливно-мастильні матеріали та добрива. До нового року взяти ціна на паливо-мастильні матеріали була 8 гривень за літр, то практично вже при проведенні весняно-польових робіт господарства закуповували їх по 14-15 гривень за літр. А що стосовно мінеральних добрив, то практично до нового року аміачну селітру ми завозили по 2600, по 2800, практично вже при проведенні весняно-польових робіт вона була 3800. Цією весною всі сільгоспгосподарства провели підживлення озимих та виконали план з посівів ярих культур.
В цьому році було у нас закуплено 5880 тонн мінеральних добрив, це становить 109% до потреби, і це дало змогу нам підживити озимі культури на площаді біля 30 тисяч гектарів. Тому на сьогодні посіви озимих культур у нас знаходяться в доброму та задовільному стані. Крім того, що вони були підживлені, практично всі поля у нас на сьогоднішній день і загербіцидені. В складній фінансовій ситуації кожен самотужки шукав рішення проблем, які накопичувалися, мов сніжний ком. Так директор агрофірми «Мир» в селі Спаське Василь Руденький розповів, що підприємству вдалося провести всі необхідні роботи завдяки попередньо зробленим заощадженням. Ми удобрення закупили ще до повищення цін. Закупили где-то в пределах 200 тонн. Ну, селітру ми покупали 2700 гривнів. Це, звісно, солярку покупали по 8, немножко заготовили. Для того, щоб зробити якийсь собі резерв і застрахувати себе, ми взяли 800 тисяч кредиту, який в нас оформлен. Ми його поки не трогаємо, держимо на всяк случай. А коли вже прижмет, то будемо використовувати, закупати гручосмазочні матеріали і те, що необхідно. В агрофірмі вже виконані основні роботи по обробці зернових культур. На сьогоднішній день гербіциди ми внесли всі під підсолнух, але в зв'язку з тим, що немножко дощик так пройшов, і ми ризикуємо. Азот немножко піднявся, тому сьогодні пропашні культиватори пустили, працює трактора, які виконують необхідні роботи. Немножко залишилися гербіциди, кукурудзу загербіцидить і підкормити одне поле 52 гектара. Воно немножко слабе таке, і ми повторно ще вносимо листову підкормку, це карбамид і гумат натрію. Аграрії зазначають, що фінансові негаразди цієї весни компенсували погодні умови, які є значно кращими, ніж два попередніх роки. Якщо порівняти минулий рік і цей, то, звісно, нам Бог допоміг. Немножко, і особливо в нашій зоні, не по всьому району, а в нашій зоні ми осінню, коли посіяли, трошки дощі пройшли, небольші, але 30 мм випало, ми отримали сходи. І зараз от, весенній період, теж десь в пределах 60 до 100 мм випало в нас дощі, ну, по участкам я маю в виду. Ну, якщо подивитися на полі, то видно, що це і робота наших механізаторів, наших агрономів, спеціалістів. Наразі в районі деякі підприємства скорочують працівників. Натомість керівництво агрофірми «Мир» поки що вдається зберегти колектив та забезпечити їм гідні умови праці. Претензій у мене по роботі профсоюзного комітету немає. В агрофирме «Мир». Они тесно сотрудничают с «Компаниц» Викторией Николаевной, это представитель профсоюзного комитета. Поэтому, как я сказал, претензий нет. Люди работают, очень приятно. Предприятие находится на хорошем счету, допустим, и в районе, и в районной профсоюзной организации. Там обеспечивается спецодеждой, обеспечивается, кто нужно, обеспечивается спецпитанием. Ну, то есть я не вижу претензий к этому хозяйству. Погодні умови цього року радують аграріїв. Але чи допоможуть вони отримати гарний прибуток, сільгоспвиробники ще не знають. Все буде залежати від того, яка буде ціна на вирощений врожай, тому що собівартість продукції, яка на сьогоднішній день вирощується на полях, вона набагато вища, ніж була минулі роки, вища в зв'язку з тим, що було подорожання основних засобів, які застосовувалися при вирощуванні сільськогосподарських культур. Після двох посушливих років поспіль аграрії і не мріють отримати високий прибуток, який дозволить вкласти кошти в розвиток господарств. Але сподіваються, що його буде достатньо для збереження робочих місць та допомоги соціальній сфері сіл району, яку вони по можливості намагаються надавати. Одинадцятого травня відбувся черговий тур відкритої першості Мелітопольського району з футболу.
Результати 15-го тура вищої ліги виглядають наступним чином. Молоді регіони – «Візит» 3-4, «Авангард регіон» 1-2, «Фрунзе регіон спорт» 9-1, «Дружба колос» 0-1. Команди першої ліги також відіграли черговий вже 18-й тур, матчі якого завершилися з такими рахунками. «Еліта» – «Мирне» 0-3, «Олімпік» – «ФК Вознесенка» 1-4, «Могучий» – «Зоря» 3-0, «Таврія» – «Аграрій» 2-2. Наступний тур в обох лігах традиційно відбудеться у неділю 18 травня. Читайте свіжому випуску міськрайонної газети «Новий день», як в місті та районі вшанували ветеранів. Про чергові змагання найсильніших чоловіків області. Чому з піщанської балки розповсюджуються зловонні запахи? Також в номері цікаві історичні дані про Мелітополь. Як завжди в газеті – зручна телепрограма, цікаві факти зі всього світу, розважальна сторінка. Газета «Новий день» – ваш вірний вибір.